Кася в каштанах. Да? Ты любишь каштаны? А, сегодня Кася каштаны. Ну, сегодня каштанчики. Да вы какие красивые. Сегодня совсем сосохший. Не, коты не едят каштаны. Ну, такие. Какие-то маленькие, а тень велика. Ну, моя, в принципе, еще меньше. Ми ось так от ходимо, під забором. Під забором, там нам набагато спокійніше, ніж це по дорозі тиняться. Ще машина якась вискочить, да? Чи лісапед. А під забором все хорошо, там ще квіточки час від часу попадаються. А ми любимо квіточки. Любиш? Не сьогодні, не сьогодні. Не хочу сьогодні. Нам надо естетики, нам треба все обнюхати. Раз уже вийшли. Як саме когось ловить. Кася там минулого разу когось ловила. Собака старається, старається. Що, втекло? А, вон хто там. А, красавісно. Чорненький. Діксон, чим тобі вже чорні котики не вгодили? Я що, тебе зачіпав? Не бреши. От. Кася залізла, хай розбирається. Може, до чогось домовляться. Що, і від тебе котик утік? А, он він. І куди він не тікав? А, сидить. Сидить там чорненький. Да. Ти красавець. Ти хороший котик. Раз, два котик. І три дурний пес. Да. Діксон, угомонись. Така у нас сьогодні котяча композиція. Сидимо, ласки строїмо. Да, Кася? Що там? Розвідка нам показує. Що нам показує розвідка? Що нам розвідка показує? Що? Що ти унюхав? Що ти унюхав? Що там таке смачно пахне? Ну, котик ходив, да? Пішов собі. Жовтенького. Трохи є котячого. Ось воно йде. Ось воно дуже котяче. Котики. Нарешті фокуси пішли. Нарешті пішли якісь фокуси. А ну ще покажи. Покажи. Не хочеш? На сьогодні план виконано. Діксон, може ти замість Касі на дерево полізеш? Не хоче. Не хоче собака. Опа. Наш Кася виліз. Ми там зараз прибираємо оцю всю хрень, яка на штанах. Опиться. Кася, він біжить. Біжить, тут каже, я такі речі, на які я люблю лазити. Боже, Діксон, воно ж гниле. Що ж ти п'єш можна? Ну, добре, каже. Якщо вже так до мене пристаєте, я стрибну кудись. Стрибнув? Це все?
Де он на те дерево? На це не залізеш. Чи шина наступна? Що найшов? Гімна тільки набрався, я з себе єлі-єлі чистив, тепер з тебе треба все чищати. Понімаєш? Що ти зуби скалиш, дурна самота? Що ти тут набрався? Там і череди, і цих катушків. О, Боже, ще ріпіх є з тебе не всі зняв. Господи. Давай хоч так. Хоч лапками переберемо. Раз-два, раз-два. Сюди стрибати буде? Давай, покажи. Якщо я не помиляюся, то тут у нас мають бути шампіньйончики. Ну, якщо шампіньйончики, то якісь трохи дикувати. Білий гіменофор, білий, білий. Що рости далі, далі. Я тебе не чіпав. Я тебе не чіпав, це взагалі не в лісі було, а на лужочку. І закон ще не підписаний. Якісь вони дивні. Діксон, вилазь звідтіля, я не буду тебе вчесати більше. Що ти там забув? Що ти в тих хащах забув? Ти, пудло. Ну, бере, правильно, я так і знав. Вся спина. Вся спина. І тікай. Нашкодили? І тікай. Ну, дикайся дарма. Тікаєш, тому що ти не шкодила. Ти кішечка. По-перше, кішечка. А не таке от кобиліне опудало. Іди сюди, Діксон. Давай ти сюди, я тебе вичосуваю. Ну, цього разу я без звірів знайшов. Що у нас тут наростає? Ну це ладно, це вже таке пожухле. А тут у нас цікаво, дуже цікаво. Цікаво, що нам Галочка скаже з цього приводу? А, Галинка, невже промовчиш? Навіть зірву. Навіть я тобі зірву одненького. Бляха-муха, його не вирвеш? Ножа треба. Ножа. Що я там під шляпку? Хрен вирвеш. Ну, тільки пальця вимазав. Якщо щось з'їстівне, та ладно. Пожартував. Кошатине. Ну, піди туди. Там красиві квіточки. Я ж знаю, що ти красивих квіточків не пропустиш. Ось вона. Ну, то просто хризантемка впала. Такі. І фігня, яка на бетоні виглядає. Дуже симпатична. Так, Кася, ти не підеш. Не жартуй. Це Кащий трактор називається. Реакція Каші на тракторець. Що? Каш? А ти чого вилетів? Ти чого вилетів? Ти з ним ганятися будеш, дідом? Не стидно тобі? Ну, пішли злодіяки.
заховаємося зі своїм забором. Ну, його все. Трактириці.